У нашій громаді продовжують утілювати проєкт соціально-психологічної підтримки «Поруч». Такі заходи реалізуються, аби допомогти дітям, постраждалим через війну. Днями Світловодська МТГ стала частиною такого великого проєкту від ЮНІСЕФ. З дітьми працювали на різних локаціях почергово психологи та тренер. Малеча знайомилась один з одним, грали в різні ігри, спілкувалися, розважалися і отримували багато позитивних емоцій. Саме такі заходи проводять для того, аби тяжкі спогади нинішніх реалій не залишились непереборною травмою на все життя.